Ці кадри зафільмували співробітники поліції у Авдіївці. Одразу декілька пожеж. Займання сталося у результаті влучання снарядів. Вогнем охопило житлові будинки. Своєчасно загасити полум'я не вдалося через небезпеку обстрілів. Лікарня, будівля там ковідного корпусу лікарні, багатоповерхові будинки горіли. Багато було по старій частині міста. Окупанти б'ють переважно з артилерії, реактивних систем залпового вогню, каже Легенький. Напередодні російські військові вдарили по центру Краматорська. За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, відомо про одного загиблого та 6 поранених. Пошкоджено 15 будівель, серед них готель та житлові багатоповерхівки. Такий взрив був, що ми сиділи жіною в домі, все злетіло, на карачки упали, полізло. Ми навіть ні звука, нічого, щоб летіло, що, може бути, воно само взорвалося, або, ну, взрив такий був, що, не знаю, всі окна полетіли. Такий вигляд має квартира Володимира. 66-річний чоловік травмований. Просто сидів, пив чай, взриви, все. От результат. Поліцейські документують наслідки обстрілу. Я з дивана упала, мені говорять, квартиру розбомбила. Виїжджаю, кажуть, що твою квартиру розбомбила. Розпочати кримінальне провадження. За попередньою кваліфікацією, стаття 438, частина 2, ході якого тривають слідчі дії. На теперішній час встановлено, що даний обстріл було здійснено Збройними силами Російської Федерації. За добу російська армія 37 разів обстріляла Донецьку область. Під вогнем російської армії 23 населені пункти. Пошкоджено 45 житлових будинків, з них 19 багатоквартирних. Розбиті дитячий садок, амбулаторія, котельня, залізниця, стадіон, високовольтна лінія. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному, Донбас.